має представник громадськості, це засновник громадського об'єднання «Єдина планета» і активіст-зоозахисник Павло Вишибаба, активний учасник цих подій. Доброго дня всім. Я від нашої незалежної громадської організації «Єдина планета» хочу висловити повну підтримку діям в цьому питанні, повну підтримку діям юридичного департаменту і загалом Міністерства екології і природних ресурсів України. Ми підтримуємо апеляційну скаргу, цілком підтримуємо рішення членів комісії з питань Червоної книги. Ми вважаємо, і також юристи нашої громадської організації вважають цілком неправомірним рішення першої інстанції окружного адмінсуду Києва щодо відміни рішення комісії. Сподіваюсь, в апеляції це буде доведено, і закон, і здоровий глузд все ж таки розставляться на свої місця. Тож це перший пункт. Ми повністю підтримуємо тоді міністерство, членів комісії. Тут правда, закон і просто здоровий глузд щодо збереження лося в червоній книзі повністю на стороні Червоної книги та міністерства. Другий пункт. Хто проти цього рішення? Давайте розберемося, тому що ми би тут просто не збиралися, якщо б не було людей проти. Це люди, які, на відміну від тих людей, що сидять тут зараз з табличками, мають фінансову зацікавленість в цьому питанні. Це мисливські організації і так далі, і так далі. Про їхні методи, я думаю, і ЗМІ, і багато хто з присутніх знають. Якщо вони під камерами в центрі Києва, на очах у поліцейських, вчиняють провокації. Да? Ви знаєте, що мені було єдине око залито зеленкою, і я отримав хімічний опік. Якщо вони роблять таке під камерами в центрі Києва, на очах поліцейських, що вони роблять з гвинтівками в лісах, без всяких камер, я думаю, що, як бачили наші колеги зоозахисники, в тому числі і з Кельцю, це доведено, що на одну ліцензію продану лося вбивається не одна тварина. І враховуючи ті методи і взагалі їхній емоційний стан, оце жага до провокації, я думаю, що це цілком імовірно, і популяція лося, на жаль, значно менше так, ніж 6 тисяч осіб. Тому ось така моя пропозиція. Давайте просто включимо здоровий глузд, не будемо на провокації підкупатися. Науковці за внесення, громадськість зоозахисна єдина в цьому. Вони за включення лося в Червону книгу і збереження його там. І нехай так і буде. Дякую.